Одеса фактично лідерка по скандалах із мобілізацією, а точніше, її засобами і днями керівник обласного ТЦК, так би мовити, розставив усі крапки над і заявив, що ситуація покращилася. каже скандалів поменшило, але забув розповісти. Чому його син зник із декларації та як йому вдалося під час війни відпочити у Туреччині? Всі деталі вже за мить. З вами новини ТСНЮА і Я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Кілька днів тому у межах медіапроєкту Ukrainian Whiteness керівник Одеського обласного ТЦК Юрій Пуйко дав інтерв'ю. Зважаючи, що частенько у скандалах із мобілізацією фігурує саме Одещина, питань було багато, але тим не менш, Юрій Пуйко заявив, що зараз випадків силового відлову чоловіків на вулицях Одещини та доставки у військкомати стало набагато менше. Покращення в роботі є останнім часом. Даних випадків набагато стало менше. Водночас керівник ТЦК визнав, що це явище досі існує, і цьому є певні причини. Він вважає, що в бусифікації винні й деякі телеграм-канали, які висвітлюють ці події. Але нібито так, як вигідно нашому ворогу. При цьому каже, що військовослужбовці, які затримують чоловіків, діють у межах своїх прав та обов'язків і повноважень. Також Пуйко бачить причину бусифікації у працівниках ТЦК, які повернулися з фронту та в яких є почуття несправедливості. Юрій Пуйко зазначив, що враховуючи всі ці обставини, буває й таке, коли деякі чоловіки навмисно провокують конфлікт, щоб його зняли на камеру. Спеціально на публіку починають грати на руку ворогу. А в цей час по вказівці хтось проводить відеозйомку. Випадків таких є багато. І з цим теж важко не погодитися. Дійсно, часто в мережу потрапляють відео вже в процесі скандалу, коли всі навколо репетують, а чоловік кричить, що його незаконно хочуть затримати. Але от дуже рідко є відео, з чого насправді усе починалося і чи не провокував конфлікт затриманий. Крім цього, у своєму інтерв'ю начальник одеського обласного ТЦК спростував інформацію про те, що мешканці сіл і маленьких міст отримують повістки частіше ніж жителі великих міст. А за словами пуйка, аналіз проведений спеціалістами ТЦК, не підтверджує цю думку. Хоча конкретні цифри не розголошуються, що квартальні підрахунки нібито свідчать про рівномірний розподіл призовників серед різних категорій населення. Очільник обласного ТЦК стверджує, що немає суттєвих питань або нерівностей у призові категорії, які б вказували на перевагу мешканців сіл і малих міст. По проведеному аналізу я вам скажу, що це неправда. Немає питань в категоріях населення, які ми призиваємо. Керівник ТЦК також зазначив, що поширення подібних тверджень ймовірно є справою людей, які не залучені до військового процесу. На його думку, такі заяви можуть підривати стабільність і принципи, які зараз реалізуються в державі. На його думку, це ставить під загрозу позитивні зміни в мобілізаційному процесі, які відбуваються в Україні. А ще Юрій Пейкору секретив, яка у нього зарплата. Це питання, мабуть, теж цікавить усіх, враховуючи історію його попередників, які мали у власності. Навіть вілли за кордоном, чого не скажеш про пуйка. Я вам розмір її не буду казати, але воно набагато менше, ніж у тих військовослужбовців, які проходять службу у бойових військових частинах. Менше 30, але нічого, справляємося. Ну а щодо статків військома, то у своїй декларації за 2023 рік він вказав, що отримав дохід у 726,5 тисяч гривень. Це зарплата, тобто більше 60 тисяч на місяць. Не дивлячись, що зараз, за словами військома, він заробляє менше. Його дружина Наталія у 2023 році заробила 284 тисячі 995 гривень. Ще 8 тисяч 917 гривень пуйку було виплачено як учаснику бойових дій. Дружина очільника ТЦК користувалася квартирою площою Квадратних метрів в Чернівцях, якою володіє Світлана Пуйко. А у 2022 році вона стала власницею квартири на 59 квадратних метрів у цьому ж місті. Пані Наталія також володіє гаражем на 24 квадратних метрів, а сам Пуйко орендує кімнату 17 квадратних метрів у гуртожитку у Хмельницькому та володіє земельною ділянкою на 2 гектари в селі Ленківці Чернівецької області. Також у його власності є авто «Шкода Суперб 2020 року випуску із заощаджень у пуйка 12 тисяч гривень. І власне на Ому, все це відкрита інформація з декларації. Також нагадаємо, що Юрія Пуйка призначили головою Одеського обласного ТЦК замість Олександра Охрименка у серпні 2024 року. Тобто, на посаді він зовсім небагато. До цього пуйко працював заступником військового комісару у Волинській області та був нагороджений почесною грамотою Хмельницької обласної державної адміністрації за свої заслуги у військовій службі. Але не все так гладко, як хотілось би. Хоча, на перший погляд, здається, що в Одеському ТЦК дійсно змінився керівник і ніби Далі у порівнянні з попередніми місяцями стало менше, ну принаймні так здається, але завжди чомусь випливає. Але наприклад, диво в декларації. Якщо ви уважно слухали, то за 2023 рік відомо, скільки заробив сам Юрій Пойко, його дружина та що вони мають, але ні слова про сина. А він в нього є. Бо в декларації за 2022 рік були відомості і про сина Ярослава Пойка. Там вказувалося, що Ярослав отримав за рік 17 тисяч гривень від департаменту соціальної політики. Чернівецької міської ради у 2023 році про сина ні слова. Власне на що і звернули увагу журналісти. Ба більше в центрі публічних розслідувань заявили, що в соціальних мережах оприлюднили фото, які розмістив в інстаграм зі свого відпочинку в Туреччині в 2023 році син Юрія Пойка Ярослав. А зараз хлопець закрив свій профіль для перегляду. Ясна річ, ці факти знову пожвавили увагу навколо родини. У центрі публічних розслідувань кажуть, що звернулися до прес-служби ТЦК і попросили прокоментувати. Ти інформацію щодо сина пуйка, але там їм не відповіли. Водночас варто зазначити, що після цього деякі видання публікували статті, що син пуйка, нібито отримав групу інвалідності. Після початку повномасштабної війни і після цього виїжджав за кордон. Але якщо відкрити попередні декларації, там теж по якому молодший отримує пенсію. Зокрема, у 2021 році хлопець отримав 17 600 від департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради. А в 2020 році 18 тисяч пенсії від першотравневої травневої районної ради в Чернівцях, тож ймовірніше за все групу інвалідності хлопець мав ще за кілька років до повномасштабної війни. Причини невідомі. Як і те, чи мав право хлопець виїжджати за кордон. Нагадаємо, що раніше одеський терцентр очолював славнозвісний Євген Борисов його звільнили. Після того, як стало відомо, що під час дії воєнного стану його сім'я придбала дорогу нерухомість в іспанській марабельї. А на рахунок та готівкою Борисов має мільйони, походження, яких пояснити не зміг. За даними слідства, підозрюваний за час перебування на посаді набув, володів, використовував та розпоряджався майном вартістю понад 142 мільйона гривень, яке було одержано злочинним шляхом. Окрім того, 29 травня 2024 року до суду було скеровано обвинувальний акт за першим фактом незаконного збагачення Борисова. Зокрема, це встановлені факти щодо придбання членами сім'ї фігуранта дороговартісних автомобілів з подальшим переміщенням за кордон, а також придбання елітної нерухомості за кордоном загалом на суму понад 190 мільйонів гривень. ДБР затримало Борисова торік у липні, а суд помістив його під варту. Того ж місяця підозрюваного було звільнено з військової служби. Суд наклав арешт на майно гроші та банківські рахунки ексвійськоме та його родини. Йшлося про земельні ділянки загальною площею понад 2 гектар в Одеській області, два будинки в Одесі, загальна площа яких становила понад 420 квадратів, домовлодіння площею 78,5 гектарів, дві квартири та одна квартири. Окрім того, арешт наклали на шість автівок. 28 травня 2024 року. Щойно Борису вийшов із сізо після внесення за нього застави у розмірі 12 мільйонів гривень. ДБР повторно його затримало. Тоді ж Борисову оголосили нову підозру в організації легалізації незаконних доходів на суму понад 142 мільйона гривень. Слідство триває, коли Борисова погнали з посади на його місце. Тодішній головнокомандувач зсу Валерій Залужний призначив полковника Олександра Охріменка. Він брав участь в АТО з 2014 року. Оку, воював у Маріуполі в Луганській області, у серпні 2014 року виводив своїх підлеглих зі Зваринського котла зеленим коридором через територію Росії. У жовтні 2021 року, у званні підполковника Охріменко очолив 14-ту окрему механізовану бригаду імені князя Романа Великого. За цей час в Одесі прогреміло кілька гучних скандалів. Люди скаржилися, що повістки роздають у спортзалах. Тоді Олександр Охріменко, вже будучи на посаді військоми, зазначив, що у соціальних мережах поширюється не зовсім правдива інформація і насправді. Ді представники ТЦК не порушують чинне законодавство країни під час воєнного стану. Втім, у серпні наказом головнокомандувача ЗСУ Олександра Охріменка було звільнено з посади керівника Одеського обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки. Він керував ТЦК менше року. Натомість його призначили начальником відділу фізкультурно-спортивної реабілітації управління фізичної культури та фізкультурно-спортивної реабілітації командування сухопутних військ. І ось новий виток кар'єри Олександра Охріменка в розпал битви за вогледар призначили командиром рідної 72-ї бригади, яка обороняє цей населений пункт. Про це повідомило видання Думська, посилаючись на Юрія Бутусова. Ну а власне на посаді одеського військового Охріменка замінив Юрій Пуйко. І час покаже вдало це призначення чи ні. А що ви думаєте про нового очільника одеського ТЦК? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня! Слава Україні! Слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних до зустрічі!